стан розцінюється як кома важкого ступеню з порушенням вітальних функцій. Проводяться відповідні заходи інтенсивної терапії, в тому числі контрольні обстеження комп'ютерної томографії органів грудної клітки і головного мозку. Питання про оперативне втручання на даний час не стоїть. Враховуючи молодий вік пацієнта, хотілося б надіяти на позитивну динаміку в плані зменшення глибини мозкової коми і зменшення ризику для життя.